Вітаю у прямому ефірі. Тема дня. З вами Олександр Рубан. У Житомирі в ніч на 4 січня зловмисники напали в темряві та побили 19-річну студентку. Дівчина досі в лікарні. Окрім цього, були й інші напади. В Житомирі судять чоловіка, який за 2 місяці минулого року пограбував 12 жінок. Саме тому сьогодні будемо говорити про безпеку в місті та як захистити себе. Але спочатку переглянемо матеріал Дмитра Поліщука про судове засідання, яке відбулося цього тижня. На Наталію підозрюваний напав 3 липня минулого року. На свою жертву хлопець чекав у під'їзді. Коли жінка відмовилась їхати разом з ним у ліфті, напав. Зірвав золоті прикраси та почав бити головою об підлогу. Він напав на мене, наче взяв за горло, здер цепочку одною рукою, а другою продовжував душити. Ну, розумієте, в даній ситуації, не очікуючи цього, сумка в руках, я по обличчю. І коли я його вдарила, у людини такий от зірський вираз обличчя, він мене повалив на підлогу, взявшись за волосся, почав бити об бетон. Вже за 2 тижні грабіжник знову навідався до того ж під'їзду, цього разу обравши жертвою сусідку Наталії. Діяв, як і у всіх попередніх епізодах. Дочекався на жертву та напав на беззахисну жінку. Крик потерпілої почув її чоловік, який і кинувся наздоганяти нападника. І зразу вибіг на мене. От я почав кричати: «Тримайте!» От тут підключилися люди, почала з ними їхати машина поліції, і його біля Олді наздогнали. Завдяки Володимиру 20-річного хлопчину затримали. Слідство та експертизи тривали півроку. Підозрюваного звинувачують по кільком статтям Кримінального кодексу. За аналогічні злочини він вже двічі притягувався до кримінальної відповідальності. На жінок нападав, вже перебуваючи під слідством. Свою провину він визнав, але поводив себе агресивно, намагаючись напасти на знімальну групу одного з місцевих телеканалів. Звинувачується за грабіж, а саме за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, за розбійний напад за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу та за замах на грабіж за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. У нього ще є попередній вирок, яким йому теж призначено реальну міру покарання, там більше 5 років позбавлення волі. Після години розгляду справи суддя оголосив півгодинну перерву, але на продовження засідання захисник підозрюваного не з'явилась. Розгляд справи перенесли на місяць. Суд вважає неможливим без її участі продовжити дане кримінальне провадження, тому на даний час оголошується перерва в судовому засіданні до 12 березня до 11 години. На час місячної перерви підозрюваний залишатиметься під вартою, адже вже має вирок за раніше скоєні злочини у вигляді 5 років позбавлення волі. В другій частині програми будемо говорити з Олексієм Мінаєвим, майстром спорту міжнародного класу з карате. А у першій – з тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника управління патрульної поліції області Іваном Спреданюком. Пане Іване, скажіть, будь ласка, яка ситуація статистики в області згідно нападів і пограбувань на вулиці саме? Якщо враховувати останні півроку, то в зв'язку із збільшенням кількості особового складу управління патрульної поліції кількість грабежів зменшилася. Враховуючи серпень місяць, їх було в межах 50. Якщо брати статистику січня місяця, то маємо в межах 30. Патрульні поліцейські мають змогу швидше реагувати на повідомлення, які знаходять від громадян по лінії 102. І по гарячих слідах мають можливість затримати осіб, які причетні до вчинення кримінальних правопорушень. А яка саме статистика? Що говорять цифри? По цифрах в серпні місяці ми мали близько 50 випадків грабежів. В вересні місяці також в межах 50 трималося, і з вересня місяця пішло на спад десь близько 40-50% зменшення. Також це стосується і розбоїв, які були вчинені в місті Житомирі, хоча розбійних нападів вчиняється близько 2-4 в середньому в місяць. То, як для міста Житомира, є досить такий значний показник, але працівники поліції стараються зробити все можливе для того, щоб зменшити їхню кількість. Що саме намагаються зробити працівники поліції, як протидіють цьому? Зараз ми маємо більше автоекіпажів, які патрулюють в межах міста. Патрульні відпрацьовують дворові території, відпрацьовують місця масового скупчення громадян, відпрацьовують ті місця, які ми вже знаємо, де вчинялися попередні розбійні або напади, або грабежі. Також з середи по неділю у нас у місті є піші екіпажі, які працюють також в темних вулицях, в провулках, в жилих секторах, там, де в злочинців є можливість, будучи непоміченими,
вчиняти свої дії. А де саме працюють? Це спальні райони? Це і спальні райони, і центральні райони, де немає як такого відповідного освітлення. А взагалі екіпажі виставляються керівництвом абсолютно по всьому місту. Просто в один день в одній частині міста, в інший день в іншій частині міста, для того, щоб, в принципі, ті ж самі злочинці не змогли вирахувати, яким чином є розстановка нарядів. І скільки всього екіпажів на місто? Чи вистачає їх? В середньому у нас заступає на даний момент в межах 14 автоекіпажів в місто. І також приблизно така ж кількість заступає на траси державного значення. Угу. 14 екіпажів. Чи вистачає їх, враховуючи те, що вони працюють позмінно, чи як? Ні, це одночасна кількість екіпажів, які несуть службу в місті. Спочатку роботи патрульної поліції в місті Житомирі було екіпажів 18, але зараз ми додатково набираємо особовий склад. І, я думаю, найближчим часом вийдемо на ту ж кількість, яка була з самого початку. А скільки людей набрали вже? І яка кількість була спочатку? З самого початку присягу прийняло близько 200 патрульних. Зараз по штату батальйон патрульної поліції, який безпосередньо несе службу в місті, також на трасах державного значення, налічує 279 осіб. Щодо піших патрулів, скільки їх на місто? Піших патрулів, від 3 до 5 піших патрулів ми стараємося виставити в той період, коли я казав. А чому так мало? Чи вони в центрі міста? Ми маємо врахувати також і потребу в кількості автоекіпажів, які мають вчасно реагувати на ті повідомлення, які знаходять по лінії 102. Тому автоекіпажі працюють по повідомленнях громадян, які надходять по лінії 102, а піші екіпажі вони викликів не отримують, але працюють по відпрацюванню таких дворових територій і місць, де, можливо, вчиняються злочини. Чи впливають піші патрулі на статистику, власне? Так, звичайно. Пішими патрулями затримуються особи, які причетні до вчинення кримінальних правопорушень. Піші патрулі, вони не є такими помітними, як патрулі на службових автомобілях. І мають можливість, десь будучи непоміченими, відпрацювати ту чи іншу територію, затримати громадян, які... Чи плануєте збільшувати їх саме до якої кількості? Кількість точно назвати я вам зараз не можу, але будуть спільні відпрацювання і з працівниками інших органів Нацполіції, будуть відпрацювання з Нацгвардією, то все планується. І за рахунок цього будемо старатися збільшити кількість екіпажів. Так чи вистачає все ж таки? Я думаю, що будь-яка кількість, яка є, вона є замалою. А щодо 300 тисяч кількості житомирян, скільки патрульних мало б бути на таку кількість населення? Це та кількість, яка зараз передбачена штатом, 279 патрульних, які несуть службу на лінії. Угу. То штатна чисельність батальйону нашого. Знаєш, що в Житомирі є програма «Безпечне місто». Як вона саме зараз діє? З допомогою «Безпечного міста» можна також вирахувати оті дії злочинця, які вчинили правопорушення, тому що камери, які розставлені по місту, дають можливість зреагувати, коли приходить повідомлення по лінії 102. Можна включити камеру, якщо вона розташована поруч, і побачити хоча б, в яку сторону побіг злочинець, в яку сторону рухається той чи інший автомобіль, який причетний до вчинення злочину. І таким чином вже відстежувати. Також по камерах безпечного міста ми маємо можливість десь побачити номерні знаки, десь побачити опис того злочинця, який не може завжди надати жертва злочину. Так як в випадках розбою чи грабежу, жертва надає завжди не настільки правдиву інформацію, наскільки вона нам потрібна, для того, щоб оперативно зреагувати. Може не сказати якісь особливі прикмети. Жертва можна назвати тільки що там темний одяг і головний убір. А для того, щоб особу затримати, то потрібна якась особлива прикмета, по якій можна виділити серед інших людей. Тому таку, наприклад, пору і в вечірню пору багато людей ходить в темному одязі. Багато людей по зросту можуть відповідати прикметам злочинця. І оці всі неточності, вони трошки відтягують час. А яка робота патрульного поліцейського саме на місці, коли він дивиться на камери? Скільки людей працює? Доступ до камер має наша чергова служба і, відповідно, працівники міського відділу, працівники головного управління Національної поліції. І вже при повідомленні працівники чергової служби вони можуть по камері подивитися, надати якусь оперативну інформацію, якщо можливо її витягнути, вже надати екіпаж, який працює безпосередньо на місці злочину. А скільки камер на все місто? Приблизна кількість? Ну, приблизно, напевно, в межах 100-150 камер. Чи є якісь результати в кримінальних провадженнях або в інших якихось діях поліції? Те, що стосується кримінальних проваджень, то вже не є компетенція управління патрульної поліції в Житомирській області, то вже компетенція міського відділу нашого і головного управління Національної поліції. А щодо затримань, можливо? Чи бачили якісь факти правопорушень саме на камеру?
є випадки вчинення ДТП, які ще до повідомлення ми можемо на них зреагувати. Також є випадки зникнення з місця ДТП чи наїзду на пішоходів. Ще до того, як прийде повідомлення на лінію СТО, можемо то бачити, направити найближчим часом екіпаж. А щодо самозахисту, що каже законодавство щодо самозахисту? Кожен громадянин має право на самозахист, але згідно чинного законодавства є таке поняття, як перевищення мір особистості, перевищення мір допустимої, скажімо так, необхідності. Самозахист і дії особи мають бути не більшими. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок, так, в ефірі ми вас чуємо. Алло? Так, ми чуємо. Задайте запитання, будь ласка. Я хотіла сказати вам, що дуже гарну передачу ви зараз почали показувати. І за того, що треба безпека, що повинно бути тільки не в нашому місті Житомирі, а по всій Україні. Бо я хочу сказати, повинна ще до цієї безпеки і школа, і технікум, і інститути всі долучатися. Ще зі шкільної скамі повинні розказувати студентам, ученикам, там школярам, що як треба бути більш-менше в драки, не входити нікуди, не визивати конфліктів ніяких. І бути законослухняними громадянами своєї держави. Це саме першу очередь. І в обществі як себе вести. Ну, це повинні, думаю, і батьки, і школа, і все. І тоді в нас буде порядок. А наша міліція, тобто поліція, вона нас всіда захистить і всіда нам... Так, ми ви зрозуміли. Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, яку інформаційну роботу тоді зараз проводить патрульна поліція? В нас є шкільні офіцери поліції, які працюють з дітьми в школах, працюють з вчителями, працюють в навчальних закладах, в технікумах, коледжах, в університетах, проводять роз'яснювальну роботу стосовно безпеки і тих необхідних мір, які потрібні, щоб уникнути того, щоб стати жертвою злочину. Багато є моментів, коли ми самі провокуємо злочинців на вчинення тих чи інших дій. Те, що стосується, наприклад, грабежів, ми часто кладемо телефон в задній карман одягу чи в боковий відкритий. Ми можемо тримати в громадському транспорті відкритою сумочку. То провокує, громадяни бачать, злочинці бачать, що є вільний доступ, і то стає також деякою причиною того, що особа може стати жертвою. Зрозуміло. А щодо самозахисту, де саме межа? Самозахист не повинен перевищувати тої шкоди, яку може завдати злочинець. Якщо особа при самозахисті завдасть більшої шкоди, ніж необхідна для знешкодження злочинця або уникнення від злочину, то вже буде перевищення межі. Як знати, власне, цю межу? В чому вона полягає? Якщо ось є місце, наприклад, є якась надзвичайна ситуація, як вирішити для себе, де ця межа? Я скажу так, якщо особа намагається вирвати сумочку, то стріляти в ту особу не потрібно. То вже буде трошечки інша, так би мовити, вагова категорія. І якщо, скажімо так, моментів таких є багато, але громадянам, які можуть стати жертвою злочину, краще викликати тих людей, які дійсно працюють в цій сфері, викликати на місце, ніж потім десь, скажімо так, перевищити ті міри, які потрібні, і потім самі відповідати перед законом. Але ж напад може бути так само збройним, якщо це ніж, який біля горла, і тут потрібно діяти тут і зараз. Якщо напад здійснюється групою осіб або з застосуванням зброї, то громадянин має право захищатися, якщо до приїзду поліції, тими методами, які для нього є доступними зараз, в даний момент. Є випадки, коли в історії взагалі є випадки, коли злочинці вривалися до квартири, і при нападі на особу вони самі ставали постраждалими. Деякі були летальні випадки, інколи були травмування, які там несумісні зовсім з життям. Да. В такому випадку, якщо вривається кілька людей і особі загрожує кілька людей, то в принципі особа може нанести тяжкі ушкодження для того, щоб уникнути від більш тяжких наслідків. Зрозуміло, зрозуміло. Звісно, захищатися потрібно, але будьте готові до наслідків. Юридична практика каже, що іноді судитимуть не нападника, а жертву, розповідає юрист Роман Гуртовенко. Але на практиці, на жаль, ми маємо досить багато випадків, коли навіть при відверненні нападу у житлові приміщення до осіб, які в даному випадку застосували зброю, що призвело до смерті нападника або спричинення тяжких тілесних ушкоджень, відбувається засудження даних осіб за перевищення меж необхідної оборони.
Це пов'язано з тим, що так працює наша правоохоронна і судова система. Якщо справа доходить до суду, то дуже часто справа закінчується винесенням саме обвинувального висновку. Ще закон в даному випадку чітко і чорно по білому, як кажеться, зазначає, що в даному випадку не може бути перевищення меж необхідної оборони. На практиці, на жаль, ми бачимо зовсім інше. І дуже часто доводиться адвокатам захищати інтереси і доводити те, що особа дійсно захищалася і вона не перевищувала меж необхідної оборони. І це є саме дійсно той необхідний захист, який відповідав обстановці нападу. Ось, власне, чим закон і практика відрізняються? Особа, яка може потерпіти злочин, може вважати одне, і в той момент в неї можуть бути зовсім інші думки, інші емоції і такий емоційний стан, який не дозволяє їй тверезо судити в ту ситуацію, яка склалася. Вона вважає в тому моменті, що вона діє правильно, а згідно законодавчої точки зору, то буде вже проблематично доволі. Але ж закон каже, що можна захищатися. Можна, але межа між перевищенням меж необхідної оборони і необхідною обороною, вона дуже тонка. А хто, власне, вирішує? Вирішує суд. А чим він оперує? Тоді? Суд керується чинними нормами законодавства і чинним законодавством. Але суд враховує всі обставини. І сторону злочинця, і сторону особи потерпілої. І ті обставини, за яких то все склалося. Тому я, як працівник патрульної поліції, я про то, скажімо так, судити не можу, то виключно компетенція суду і тих компетентних органів, які займаються питаннями досудового розслідування. Окей, яку тоді зброю можна мати з собою, яка зброя дозволена? Згідно законодавства, для самозахисту, власне. Громадяни мають право мати травматичну зброю, але вона має бути зареєстрована згідно законодавства. Все інше, що стосується там вогнепальної травматичної, яка не є зареєстрованою, то є також порушення, то за то тягне за собою кримінальну відповідальність. Все, що стосується, там, так як у нас громадяни можуть в автомобілі возити биту, ніж, якийсь мисливський ніж або навіть сувенірний, то не є дозволеним. А холодна зброя? Холодна зброя заборонена згідно законодавства, якщо вона не зареєстрована в встановленому законному порядку. А як її зареєструвати? Є дозвільна система, і тільки через працівників дозвільної системи проводиться відповідна реєстрація, видається відповідний дозвіл, і особа має право користуватися, зберігати. А щодо перцових балончиків? Перцові балончики в нас перебувають в вільному доступі. Є тільки спеціалізовані, які продаються виключно працівникам правоохоронних органів, працівникам силових структур або працівникам охоронних фірм. То є одна ситуація, а такі балончики перцеві, як зазвичай там можуть бути в сумочці в жінки, ну то вони не є забороненими. А в яких випадках можна використовувати зброю при самозахисті? Саме кажемо про пістолети травматичні, наскільки я розумію, і ніж, який зареєстрований? Ніж бажано не застосовувати, тому що ножом можна завдати такі ушкодження, які будуть несумісні з життям. Травматична зброя, травматичний пістолет. Фактично, при нападі на особу з іншої особи з ножем, при нападі з застосуванням так само вогнепальної чи травматичної зброї. Особа має право користуватися, але має право користуватися тільки виключно з тими нормами законодавства, які у нас передбачені. Перед тим, як застосовувати травматичну зброю, перед тим, як отримувати дозвіл, особа має пройти відповідні тестування, особа має прочитати законодавство і знати, з цим зрозуміло, з цим зрозуміло. На місці як діяти? Можете навести якісь приклади, коли діяти потрібно так, а коли так? Якщо на перехожу, який має при собі травматичну зброю, буде нападати грабіжник чи особа, яка там має на меті заволодіти якимись цінними речами, предметами, коштами, з застосуванням того ж самої холодної зброї, в тому випадку застосує травматично. Для нього існує життя, існує загроза життю і здоров'ю. І в даній ситуації, в даній обстановці, яка склалася, він може застосувати травматичну зброю. Можете сказати декілька порад, тільки коротко, чітко і ясно для містян? Поради для містян бажано не ходити такими темними переулками, глухими, де немає інших громадян. Бажано не провокувати злочинців, носячи там цінні речі чи якісь мобільні телефони в вільному доступі, там в задніх карманах, в відкритих сумочках. При виникненні конфлікту будь-якого, бажано якось в конфлікті зійти. Якщо конфлікт не контрольований і конфлікт один на один, і ти розумієш, що ти не зможеш
виграти всі ситуації. Зрозуміло, на цьому закінчимо. Будемо приходити до другого гостя трішки. Є ситуації, коли поліції поряд немає, а діяти треба тут і зараз. Для того, щоб дізнатися про прийоми самозахисту, ми звернулися до тренера по ММА та рукопашному бою Дмитра Тітенка. Але ніяких прийомів так для новачків ми так і не побачили. Чому? Дивимося далі. В последнее время очень много говорится по этому поводу, много можно все посмотреть на YouTube, можно почитать литературы, много очень роликов о том, как себя вести, что нужно делать, куда бить и все остальное. А когда лично меня спрашивают по поводу того, что нужно делать на улице и как обороняться от нападавших, вот, я всегда говорю, что самый лучший способ – это убежать. Почему? Потому что для того, чтобы даже всем известный удар в пах или удар в глаза, то, что постоянно рассказывается об этом, что ударьте нападающего в пах. А для этого нужно хотя бы полгода-год позаниматься каким-то единоборством, чтобы вам поставили удар, наработали чувство дистанции, скорости, чтобы вы понимали, куда нужно бить, как нужно бить, с какой амплитудой, с какой интенсивностью, хотя бы так. Потому что я всегда говорю, что если человек, у него была цель просто вас обозвать банально, вот. Вы взяли его, ударили в пах и не попали. Он вас взял и убил за это, потому что стал злым. А кому от этого стало легче? Никому. Улица – это в любом случае лотерея. Да, у подготовленного бойца больше шансов получить меньше повреждений или там выйти вообще как бы без повреждений, чем не у подготовленного. Но тем не менее, когда боец вступает, даже ну, опытный боец, если он вступает в поединок на улице, он всегда готов к тому, что он получит травму. Какие шансы у людини, яка взагалі не займається? В наше время практически никаких. Почему? Потому что вы сами посмотрите, сколько клубов вокруг, которые преподают тот же бокс, кикбоксинг, борьбу. Зараз будемо говорити з Олексієм Мінаєвим, майстром спорту міжнародного класу з карате. Отже, Олексій, як потрібно діяти, якщо вже є надзвичайна ситуація? На самом деле, якщо ця ситуація внезапна, то, звісно, в зависимости от того, где ты находишься. Если это темный подъезд, я думаю, что без фонарика, без телефона, с включенного телефона, ты в подъезд темный не должен заходить. Вот. Mm-hmm. То есть ты должен себя предостерегать от таких ситуаций вообще. Вот. Но самое главное, что необходимо делать при такой ситуации, если ты уверен, что тебе угрожают твоему здоровью и твоей жизни, то ты должен сперва это разорвать дистанцию. То есть контролировать, чтобы дистанция позволяла контролировать, кто перед тобой стоит, какие у него намерения и что вообще он ну, на самом деле хочет от тебя. До цього почули ми, що потрібно тікати. Чи варто втікати? Ну, есть такие моменты, когда нет возможности прятаться. Как вы сейчас вот говорили в начале передачи, на женщину напали в лифте. Угу. Вот, куда в лифте бежать? Некуда. Поэтому тут необходимо говорить о какой-то ну, готовности. Во-первых, не заходить с подозрительными лицами в лифт, ну, всяческими способами. Меня, например, этому учили еще родители в детстве. А готовность психологично, чи також физично? Однозначно, изначально психологически, а во вторую очередь физически. Якщо все ж таки зайшли до ліфту з незнайомцем, на що потрібно звертати увагу? Можливо, на руки чи ще на щось? Ну, во-первых, ну, наверное, на лицо изначально. Лицо, потому что руки в карманах однозначно, лицо, агрессивный взгляд, неагрессивный взгляд, дыхание. Вот. И если человек что-то уже задумал содеять, то ну, он будет это провоцировать. То есть тут будет сразу известно. Ну и, конечно, у тебя должны быть руки опущены, либо где-то близко к телу готовы реагировать. А щодо інших ситуацій, щодо вулиці? На вулиці більше пространства, і, як я вже говорив, тут вже проще, наверное, контролювати дистанцію. Я зараз говорю, як чоловік, який ну, розуміє, да, як вести себе, примерно розуміє, можливо. Вот, но попробуйте это рассказать, допустим, вот тем же женщинам, да, или тому же ребенку, который возвращается со школы, с магазина, в темном переулке и так дальше. О какой дистанции может идти речь, ну, о каких-то ну, этапах
развития конфликтной ситуации или разрыва конфликтной ситуации. То есть для этого нужно заниматься, чтобы знать дистанцию? Ну, хотя бы, да, ориентироваться, конечно. А сколько времени нужно заниматься, чтобы понимать, что, как, до чего? Все дело в практике какой-то. На самом деле, опять же, это очень тяжело говорить, это все очень субъективно, потому что одно дело, когда ты спортсмен и просто занимаешься в зале. Да, ты можешь быть мастером спорта международного класса, можешь быть там чемпионом мира, но ты все время тренируешься в одном уютном зале, в теплом, на мягком покрытии, с определенным кругом товарищей, да, и все моменты, которые ты отрабатываешь, они в рамках правил или в рамках того, что разрешено. Улица – это совершенно другая ситуация, это, как говорится, злой мир. Mm-hmm. Вот. Неизвестно, что с тобой случится в эту секунду, какие намерения у нападающего, что он хочет. С девушкой это будет одно, да, вот как с пожилыми людьми, это забрать сумочку или снять драгоценности. Вот. А конфликт между двумя там мужчинами, ну, наверное, реже происходит, но... Ну, так уже есть. Да, так же есть, конечно. Раніше у нас у студії був начальник відділу психологічного забезпечення Нацполіції області Олександр Шаров. Він розповідав, як потрібно діяти, якщо людина знаходиться в нетверезому стані. Треба завжди зберігати спокій і самовладання. Тоді можна і не давати людині, яка намагається вам завдати шкоди, показати, що ви її боїтеся. Якщо ви чітко будете запитувати у людини, що трапилось, що вам потрібно, можливо, там вам потрібна якась допомога і так далі. Я думаю, на цьому конфлікт буде вирішено. Ну, звичайно, якщо людина в наркотичному сп'янінні чи в алкогольному сп'янінні, дуже вже коли людина не може керувати своїми емоціями, тут дуже важко щось і пояснювати. Тут у разі, якщо немає іншого виходу, треба застосовувати елементарні засоби фізичного впливу. Це відповідні там прийоми, які самозахисту, якими можна нейтралізувати на певний час дану людину. Чи згодні ви зараз з психологом? Частично я согласен, но по поводу людей, которые агрессивны в состоянии алкогольного опьянения, на самом деле эти люди еще более опасны, чем трезвые, ну, агрессоры, да. Почему? Потому что у них притуплено чувство самосохранения, у них притуплено чувство ощущения боли, вот. И когда ты пытаешься сделать что-то с таким человеком, ну, как-то отреагировать на его агрессию, он может спокойно выкрутиться, он становится еще более гибче. Даже ситуация, вот вы знаете, например, да, когда с какой-то высоты падает трезвый человек, и когда с высоты падает человек с алкогольным опьянением. Ну, вот, у пьяного человека больше шансов остаться целым, потому что он в расслабленном состоянии. А если пьяная людина еще может быть спортсменом? Ну, все может быть, конечно же, но я не знаю. Ну, вот у такого п'яного чоловіка просто більше навиків. Він більше собою володіє. Так само цікаво, декілька слів буквально щодо зброї. Якщо людина зі зброєю, як потрібно діяти і чи взагалі дієва зброя? Якщо відстань маленька між двома людьми. Смотрите, самое главное, что тут необходимо понимать для самого себя. Первое – это то, что ты должен быть готов на все 100. То есть ты должен находиться в состоянии крайней решимости. Ты выходишь на улицу, и ты крайне решителен. Ты понимаешь, что если где-то что-то случится или будет на тебя воздействовать там, агрессор, который будет покушаться на твое здоровье и жизнь, ты должен реагировать крайне решительно. Если ты не готов к этому морально и физически, то, конечно же, ты не справишься с этой задачей. С другой стороны, если ты думаешь, если сейчас нанесут вред твоему здоровью, если нанесут вред, ну, то есть, либо есть угроза жизни, вот, либо угроза здоровью жизни ребенка, который с тобой идет, родителей, девушка, которая с тобой находится, ты должен за них отвечать. И поэтому, к
хто, як не ти, будеш заступатися за цих людей. Так, і, наприклад, ситуація з оружием, я думаю, що... Зрозуміло, у нас якраз ефірний час закінчився. Дякую вам. Сьогодні ми говорили про безпеку в місті та як захистити себе. Це була тема дня. До зустрічі та нехай вам щастить. Будьте обачними.